Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги інструкція щодо використання онлайн-тестів від освітнього проєкту на урок. Ми проглянемо можливості сайту від пошуку тестів на сайті до публікації готового тесту. Перше. Як знайти тести на нашому сайті? Існує два шляхи пошуку тестів. Перший – це на основній сторінці. З головної сторінки переходите на сторінку тестів, де міститься коротка інструкція щодо створення тестів та можливість обрати створити новий тест власний або знайти тест у бібліотеці. Наступний шлях допоможе швидко знайти тест, який ви вже створили або задали домашнє завдання. Це робиться дуже просто. Натискаєте на своє прізвище, обираєте мої тести і перед вами відкриються усі уже опубліковані тести або ті, що знаходяться у чернетках. Також в особистому кабінеті ви можете знайти написи «Мої тести», «Домашні завдання», а також є можливість створити новий тест.